Слава Ісус Христу, На Отче. віки слава. Продовжуємо серію катехіз про Божі заповіді. І сьогодні восьма. Не свідчи неправдиво проти ближнього твого. Так, сьогодні ми це продовження, воно як завжди як новий початок. Ні? Бо якби завжди роздумуєш над Божими заповідями, і завжди вони так свіжо в голові, в серці переживаються. Але коли готуєшся або перечитуєш катехизм, або якісь коментарі до Божих заповідей, по окремості до кожної заповіді, то воно якби вражає кожного разу по-іншому. І кожна заповідь здається найважливішою в житті має бути людини. І так само сьогоднішня заповідь, коли собі повторював те, що написано в катехизмі, там різні коментарі собі там передивлявся, то ну, здається, що сьогодні ця заповідь дуже, ну, дуже важливо її якось так по-новому пережити. Взяти до уваги, проаналізувати кожному християнину, тобто кожному, для кого це є ну, авторитет Божої заповіді. Бо сьогодні дуже часто чомусь людина якось так знецінює цю заповідь. Бо заповідь говорить передусім про життя в правді. Тобто, що ми є покликані до того, щоб жити в правді, бо Бог є правдою. Він об'являє правду, він є правдою, він також прагне від нас правди. А та брехня, в яку людина себе дуже часто впроваджує, вона суперечить взагалі нашому покликанню, не тільки християнському, взагалі людському. Бо так натурально кожна людина, вона прагне правди, і це відчуття такого потягу до правди в серці кожної людини є. А коли свідомо себе віддаєш брехні, обману, якомусь лукавству, лицемірству, ну то ти сам нищиш собі це прагнення правди, прагнення Бога, і воно тебе віддаляє від Бога, віддаляє тебе від, ну, від бути людиною. Що означає брехня? Брехня – це коли говориш щось, що суперечить правді. Тобто, коли, по суті, приховуєш правду, коли спотворюєш правду, коли намагаєшся приховати правду, ну, ти брешеш. Тобто ти віддаляєшся від Бога, бо Бог є правдою. Тобто живеш в правді, живеш в світлі, ти себе наповнюєш Богом, тобто дозволяєш Богові торкнутися твого серця, дозволяєш Богові перебувати з тобою. Живеш в неправді, чи втікаєш від правди, чи живеш в брехні, віддаєшся теж під вплив дияволу, бо він є батько неправди. На цьому тижні в Євангеліях ми чули про сіяча доброго і сіяча злого, про кукіль. І на одній з проповідей отець Юрій сказав про те, що не треба дияволу на 100% брехати. Достатньо до 99% правди додати 1% брехні. Дуже мені це відгукнулося, знаєте, і зараз в контексті цього. Чи є напівправда? Чи є цей 1%? В чому він полягає? Знаєш, ми так говоримо напівправда. Напівправда – це і є брехня, бо тому що те, що спотворює правду, це є брехня. Тобто це є неправда. І якщо ми говоримо, що використовуємо правду для того, щоб збрехати, для того, щоб вести в оману, то це також це є гріхи проти восьмої Божої заповіді. Бо так само можна правдою можна зранити людину. Якщо ми є покликані до життя в правді, то ми повинні теж пам'ятати про заповіді любові передусім, бо це на першому місці. І кожна людина розуміє, що відкриваючи правду для когось, кому вона не є потрібна, чи хто не є тим, хто мав би її отримати, то ми можемо зробити більше біди. Тобто тут ми покликані теж до мудрості, в якій маємо жити. На першому місці завжди любов. І ця любов, вона має керувати нашими вчинками, нашими рішеннями, нашим життям. Чи не видається за краще, як ви кажете, аби не зранити людину правдою, промовчати просто? Звичайно, катехізм говорить нам про це навіть, що ми повинні шанувати добре ім'я людини, ми повинні теж берегти людину від якоїсь знеслави, ну, знеслави доброго ім'я, ну і від якихось небезпек. І іноді правда, вона ну, не мусить потрапити до того, хто не є правним відбирачем її, скажімо так. Тобто не кожну правду потрібно висвітлювати. Якщо вона є правдою, яка зранить іншу людину, то це, ну, це ми можемо теж сказати, обмова може бути. Ні. То обмова – це теж правда, це не є брехня. Коли люди обмовляють
один одного вони не брешуть, вони говорять правду, але цю правду використовують для того, щоб ранити або для того, щоб знеславити. От, і тому цей гріх, він також належить до восьмої Божої заповіді, яка говорить, власне, про правду. Обговорення засудження – це є перший гріх? Це є гріх, проти... звичайно. Це є гріх проти восьмої Божої заповіді. Чому? Тому що обговорення, ну, воно знеславлює людину. Ні? Тобто, використовуючи невідповідну правду, ми нищимо добре ім'я або нищимо, ну, ранимо людину іншу. Ні? Тобто, тут йдеться не в Божій заповіді не просто про те, що ми є зобов'язані говорити правду. Це так, ми маємо жити в правді, але ми маємо переживати себе в цій правді в світлі Божої любові. От це, можливо, найкраще таке пояснення. Тобто заповідь про правду, про те, що людина має жити в правді відповідально. Ну, не знаю, часто в чому цьому звинувачують жінок, але насправді думаю, що і між чоловіками відбуваються якісь обговорення, якісь плітки, якісь осудження, якісь, ну, скажімо так, розважання над кимось третім, четвертим, хто не є присутній в тому колі, то це чи є теж порушенням цієї восьмої заповіді? Ну, бо ведеться обговорення, ведеться, можливо, засудження, нехай це буде правда, але як вона подається? Власне, так, це є гріхи проти восьмої Божої заповіді, до того кажу, що вона сьогодні дуже актуальна має бути для кожного з нас, бо ми її якось знецінюємо через те, що, що можливо, не усвідомлюємо всю цю трагедію гріха обмови, ні? Чи там очернення, чи інших гріхів, які належать до цієї заповіді. Чому? Тому що, ну, використовуючи правду, ми намагаємося зробити боляче іншій людині, знеславити її. Тобто ми її використовуємо невідповідально. І якщо сьогодні говорити, що там це слабкість жінок, ні, це слабкість кожного, кожної людини. І кожна людина сьогодні, коли говорить, ну там обговорював. Ну це, ну, не там обговорював, я, ну, вчинив великий гріх, ні, тому що я зранив людину, я, ну, людині зробив боляче, я її знеславив. І якщо навіть я жалію за цей гріх, я маю надію, що кожен жаліє, якщо він допускається цього гріха, якщо я приступаю до таїнства сповіді, і цей гріх мені пробачений, то я маю пізніше також виправити наслідки цього гріха. Це заповідь дуже конкретно про це говорить, що вимагає цієї реституції після вчиненого гріха. Тобто, якщо це неможливо зробити публічно, то принаймні зробити це таємно, якщо ні, то в якийсь інший спосіб. І ця винагородження за цей гріх має бути рівнозначне тому, що я зробив словом зло. Проясніть, будь ласка, трошки більше, як це мало відбутися в ідеалі. Це попросити пробачення у людини, це привселюдно, ну, чи в колі тих осіб, де обговорювалася певна людина, чи її вчинки, сказати, що каюся, це неправда, ну як? Ну, але це була правда, ні, тому що це обмова, правда. Очернення неправда, бо обмова – це правда, яка сказана для того, щоб висвітлити якісь там вади іншої людини, для тих, хто її не знав, з ціллю там знеславити чи якось представити в недоброму світлі перед іншими. Тобто, як виправити вчинки, ну, вони мають бути, ну, рівноважними тому, що я вчинав через гріх. Тобто, просто вибачитися, напевно, це замало, ні? Бо тому що вибачитися – це просто сказати, що я помилився тій людині, яку я зранив. Але я ще, окрім того, ввів в оману багатьох інших людей, або багатьох інших людей якось там налаштував на ту людину. Тобто це має бути щось, якийсь вчинок, який має, ну, відвернути цю, не знаю, знеславлення, або повернути добре ім'я цій людині. Знаєте, чи це мені чомусь нагадує навіть заповідь про «не вбий». Ну, бо людина вбивається таким чином. Так є, ну, людина... Як вона може повернути собі своє добре ім'я, коли ось так? Ну, звичайно, тут, ну, для того дуже важливо розуміти, пам'ятати і переживати цю заповідь відповідально, бо тому що в такий спосіб ми, ну, вбиваємо добре ім'я, вбиваємо, тобто, людину. Можна порівняти це з вбивством, ну, не з фізичним, але, можливо, навіть і з фізичним часами, бо часами ця неслава, вона може провадити до теж до таких дуже трагічних наслідків. Тобто, якщо десь щось, не знаю, якісь там речі висвітлюються, які людина не може там пережити, ну, цього знеславлення, то, ну, різні наслідки бувають. І для того це дуже відповідальний вчинок, коли ми говоримо про когось іншого, навіть якщо ми говоримо правду.
Знаєте, це теж висвітлювання правди в засобах масової інформації. Так. Питання журналістики, питання тих, хто вводить людей свідомо, несвідомо в оману, хто маніпулює, хто не договорює, хто розставляє акценти певним чином, яким треба. Угу. Це про що? Також в катехізмі дуже конкретно і чітко на цю тему говорить, є конкретні там вислови церкви, що ну, заздалегідь засоби масової інформації мають будувати свою працю на правді, відповідальності. Тобто вони мають переказувати правду з ціллю для того, щоб ну, висвітлювати ситуацію, в яких люди живуть, що переживають, не для того, щоб там залякати чи якось викривити їхні думки. Якщо послуговуючися своїм статусом там журналіста чи не знаю, чи якогось іншого, ми намагаємося ввести в оману іншу людину, то ми грішимо. І це гріх дуже великий, тому що аудиторія дуже велика. Ні? І просто виправити потім пізніше і сказати, вибачте, я сказав неправду, це ну, ну не до кінця якось воно, напевно, змінить ситуацію, яку людину інша людина втягує, скажімо. Напади проти церкви дуже сильні в цей час. Ну, можливо, не тільки в цей, але зараз воно дуже-дуже багато розголосу, багато інформації. Ну, бо в такому світі живемо, так? Маю на увазі, що, наприклад, навіть події скандальні з відкриттям Олімпіади. Маю на увазі постійні наїзди на Папу Римського. Маю на увазі про ну, багато брехні, багато недомовок, багато висмикувань заголовків. Так? Ну, того, чого насправді немає. Ці жовті заголовки, ці кліше, клікабельні, скажімо так, які для привернення уваги. Чи варто на це звернути увагу, як про гріх проти восьмої заповіді, це в контексті 10 Божих заповідей важких гріхів? Кому? Ну, тим, хто це робить. Тим, хто це робить. Тим, хто ну, це якщо робить. Вони свідомі цього, якщо вони християни, ну, звісно, якщо це тобі буде як митник або як язичник, то, ну, зрозуміло, тут нема про що говорити. Але людина, яка має якісь, ну, принаймні, порухи до віри, до християнства. Я думаю, що хто так робить, там немає несвідомих людей, тому що кожен, хто робить так, він розуміє, як діє інформація на людину, і він знає, з якою ціллю робить там той чи інший, скажімо, публікацію, чи якийсь там перформанс, чи ще щось інше. І тут нічого дивного немає, бо відколі церкви є, то завжди диявол бореться, використовуючи ті інструменти, які вміє. Найважливішим його інструментом для того, щоб знищити людину, це є брехня. І те, що ми сьогодні бачимо, це не є якимось там часом винятковим для церкви трудним. Це є ну, звичайною боротьбою, яку переживає церква, боронячи себе від неправдання, боронячи себе від ну, якоїсь там несправедливості. Ми переживаємо своє життя в правді, ми покликані до цієї правди. І жодна брехня, жодна неправда, вона не може знищити церкву, не може вплинути, скажімо, негативно на християнина, котрий вірить, знає і переживає своє життя з Господом Богом. Звичайно, це слабких людей може налаштовувати, може відвертати від церкви. Тих, хто шукає Бога, воно на них, напевно, теж має вплив, ця брехня. Тому що диявол намагається відтягнути від Бога якнайбільше людей. І завжди в історії світу було так, що брехня це було, є, було дієм, такою дієвою зброєю диявола, яку він використовує проти людини. Ми цього не маємо боятися, тому що ми живемо в правді. Ні? І якщо ми знаємо, що ми довіряємо Господу, то, ну, то жодна неправда нас не може якось там знищити. Може зробити боляче, але ну, боляче це, ну, це теж певне випробування, яке нас вдосконалює, говорить Святий Павло. Тому звичайно, ми повинні протистояти неправді, говорити правду. Не можемо опускати руки перед неправдою, але пам'ятати і розуміти, що Господь є правдою, і якщо ми живемо у світлі, то жодна неправда не може знищити нашої віри чи відносин з Господом Богом, чи знищити церкву. Ну, бо якщо дім побудований на скелі? Так, то він має міцний фундамент, а ми знаємо, що цією скелею Ісус Христос. Ця заповідь в контексті, скажімо так, ближнього кола. Родини, в колі друзів, колег, роботи, стосунків батьки і діти. Чи завжди все відбувається правдиво? Ну, на це питання знаємо відповідь, що ні. Десь якісь замовчування, недоговорювання. Ну, звісно, коли це, як ви кажете, аби не ранити. Так. Але в ближньому колі це сприймається ще більш боляче, коли такі речі відбуваються.
Так, якщо ми повинні теж формувати своє життя в цій Божій мудрості, ні? Тобто ми не можемо використовувати неправду для того, щоб осягнути якісь там свої цілі, бо це завжди буде мати свої якісь погані наслідки. Переживати своє життя в правді – це є наше покликання. Якщо десь трапляються якісь там замовчування, то це може відбуватися тільки лише тоді, коли ми прагнемо вберегти іншу людину від якогось терпіння, від якоїсь біди, чогось там, що може її зробити дуже боляче. Але це теж, якщо переживати в Божій мудрості, то ми розуміємо, що це не стосується речей, наприклад, якщо людина там переживає своє життя в якомусь гріхові, то ми не можемо мовчати, не можемо замовчувати, бо їй буде боляче, їй буде неприємно. Тоді потрібно говорити правду, потрібно цією правдою витягувати людину з того стану, якому воно є. От. Тобто тут кажу, що це велика мудрість, яку ми повинні теж черпати з цієї Божої педагогіки. Живучи в любові, ми будемо розуміти, коли не варто там говорити правду, скажімо так. Не знаю, ось такі, знаєте, два приклади мені прийшли в голову, можливо, вони трошки будуть смішними здаватися, можливо, дуже такими вже заюзаними, так? Ну, наприклад, приклад правди брехні, батьки і діти. Угу. Дитина курить, боїться сказати батькам, ну, бреше, вигадує щось, так, ну, якби угу. спосіб захисту. Не знаю, теж такий приклад. Чоловік зраджує дружині, але він це не скаже, ну, бо не буде ранити, не хоче. Ні. Брехня, але ну, зрозуміло, що це ще більше потім ранить, і це ще більше провадить до болю, більшого, напевно. Ну, це такі, це дуже серйозні речення, тому що тут ми не можемо говорити, що для святого спокою промовчати краще потрібно. Краще промовчати чи збрехати? Ні, бо тому що це є, так я говорю, перебування в гріхові. Mm-hmm. Тобто це є перебування в тому стані, з якого потрібно витягувати людину, ну, допомогти йому вийти, бо тому що самі ми не можемо витягнути. І ну, якщо ми говоримо тут в цьому випадку про правду, тут правда, ну, спасає людину. Mm-hmm. Як би воно не боліло, як би воно не ранило, але це правда, яка буде ну, людину повертати до Господа Бога. Це про навернення. Це про навернення. А для чого так і є? Ну, для того, що, напевно, ми формуємося в такому суспільстві, де неправда стає ну, якимось інструментом, який допомагає уникнути певних наслідків. Ні? І завдання кожної християнської родини – виховувати дітей, виховувати в такий спосіб, щоб вони любили цю правду. Тобто це найкраще виховати дитину для того, щоб вона переживала своє життя в правді, як доросла людина. Зараз, якщо перейти до більш такого глобального рівня, то ну, ми вже про це почали трохи говорити. Маніпулятивні технології інформаційні. Ось маємо війну, так? Угу. Знаємо, скільки відбувається маніпуляцій, скільки технологій задіяно. Але це не тільки в контексті українсько, російсько-української війни, ну, бо вони напали, тому називаю російсько-українською. Так. Якщо на глобальному рівні подивитись впродовж багатьох років, ці технології процвітають, і це диявольська брехня, навіть прикрита якимись християнськими лозунгами, так? За святу віру, умовно кажучи, за святу церкву. Ну, це те, про що ми в дійсності говорили, що використовують правду для того, щоб обманути людину, або відверта щира брехня для того, щоб маніпулювати іншими людьми. Це, ну, це дуже велика відповідальність перед Господом, ну і перед тими людьми, яких ти вводиш в оману, чи перед тими народами, яких ти вводиш в оману. І, ну, і такі направити, такі речі, їх дуже непросто. Якщо той, хто задіяний, скажімо, в ці процеси, прагне навернення, то він розуміє, що це довга дорога. Для того, щоб ті скалічені серця, душі, життя людей, щоб через брехню, щоб в якийсь спосіб вивести їх в правду, не знаю, потішити, підтримати, полегшити терпіння, бо це теж терпіння, ну, це не просто буде, ні. І тому, якщо хтось входить в такі процеси, скажімо, це якось там мені важко про це говорити, бо, то він повинен розуміти, що відбувається, ні. Тобто це є, ну, як священник можу сказати, це є таке входження на службу дияволу. І по-іншому ніяк не скажеш. Ні? Бо тому що, ну, живучи тільки в неправді, тільки в цій брехні, в темноті, ну, це жити під покровом диявола.
Не можу не запитати, що означає жити під покровом диявола. Роз'ясніть трошки більше нашим глядачам, тим, хто не розуміє, про що це. Ну, керуватися тим, чого вчить злий дух, ні? Тобто тим, що, чого навчає, що пропагує злий дух, ні? Бо ми, як християни, ми прагнемо жити в світлі. Тобто це є життя, ну, правдиве, щире, це є життя, натхнене Духом Святим. Тобто ми живемо в єдності з Господом Богом і намагаємося переживати Його в такий спосіб, який нас навчив Ісус Христос. І ми віримо і знаємо, що це життя, яке впроваджує нас до Божого Царства, до вічності. Тобто це життя повне Бога, щасливе життя. Жити під покровом диявола, ну, це нехтувати всіма заповідями, які дає Господь. Це, ну, робити все наперекір Богу. Тобто антихрист – це той, хто все робить проти Христа, використовуючи іноді навіть речі, які є Божі, от ці правду для того, щоб обманути тих, хто слабший і так далі. Ну, власне, вибір за кожним. Бог тому нам і дав свободу. Звичайно, вибір за кожним. Тобто не можна людину змусити жити по-християнськи, ні? Не можна людину жити в правді, не знаю, не можна змусити людину жити в Божій благодаті. Людина сама вибирає, приймає рішення, прикладає зусилля, і тоді, ну, і тоді це відбувається. Звичайно, жити в брехні набагато простіше, ніж жити в правді, бо це, можливо, навіть і не вимагає якоїсь великої жертви. Воно навпаки, людину якось вберігає від відповідальності, від якихось речей, які стають наслідком його дій. Тому що завжди, послуговуючись на правду, людина намагається догодити своєму егоїзму, догодити своїм якимось бажанням, якими живе. Знаєте, чи трошки такої, ну, можливо, власної рефлексії, коли живеш у правді, дуже гостро і боляче реагуєш на брехню, на маніпуляції, навіть найменші, але, ну, теж зі свого, якби ділюся, часто людина стає безсилою перед брехнею, коли вона у правді. Чому безсилою? Ну, можливо, це тому, просто що болить. Більші напади, болить. Ну, то це болить, це не є безсилість наша, ні. Це є ціна, ну, ціна нашого життя в правді. Так. І вона, ну, не применшує нашої величі, як людей, які переживають своє життя в правді. Тобто те, що болить, воно нас не вбиває, воно нас зміцнює. Робить сильніше. Так, як говорить святий Павло. Ну, звичайно, що іноді це може бути дуже боляче, ні. Це може в різний спосіб впливати, ні. Але, ну, ми люди, ми розуміємо, що ми не є покинуті, ні. Що Господь за нас, про нас дбає. І Він дає нам стільки сил, скільки потрібно, стільки вміння, скільки потрібно, стільки там інструментів, щоб протистояти цій неправді, скільки потрібно, щоб зберегти своє життя в правді. Якщо ми цього хочемо, то нам вдасться. Ну, і, власне, ми розуміємо, що війна відбувається і на духовному рівні, і Господь з нами. Звичайно. Бог та проти нас. Дуже красиво колись сказав один автор християнський, що цей світ, в якому ми живемо, тобто це є поле бою. Так. І ми можемо зайняти позицію або правди, або неправди. Там посередині немає. Тобто або ми живемо в правді і служимо цій правді, ні? Тобто переживаємо своє життя з Богом, або, ну, боремося проти цього, живемо в брехні. В Откровенні є правда, або ти теплий, або холодний. Якщо ти теплий, хочеться тебе виплюнути. Так, святий Іоанн говорив, це дуже теж конкретні вказівки, що Господь нам говорить, або ти живеш в правді, або ти живеш не в правді. Тобто, або ти гарячий, або ти пасивний, ні. Тобто, холодний. Теплим ти не можеш бути, бо тоді просто не затримайся ніде. Знаєте, така аналогія теж про літеплість. Колись малим дітям, якщо в них було погано шлунком, давали пити теплу воду, щоб... Так, щоб провокувала їм. Так, рвотний рефлекс, то власне. Якщо підсумувати сьогодні, знаєте, так ще більш чітко стало зрозуміло, чому моліться за навернення ворогів ваших. Не говорю в контексті глобальному, в контексті війни з Росією, в контексті всього, що відбувається. Молитися за ворогів, аби вони навернулися до правди. Навіть на якийсь, може, навіть 30 секунд твоїм ворогом може стати твій ближній, який збреше, який зманіпулює, який скаже неправду. Але ми не маємо іншої зброї, як молитва. Ну, молитва – це, про молитву, напевно, ще будемо колись говорити, але молитва – це те, що нас єднає з Господом. І, звичайно, це є добрий дуже інструмент єднання з Богом і протистояння неправді чи якимось там іншим гріхам. Ну, так, ну, я думаю, що найважливішим
цій боротьбі проти неправди, це є не допустити, щоб себе обманювати. Бо тому що коли ти сам допускаєш неправду в своєму житті, сам себе обманюєш і добровільно переживаєш своє життя в брехні, то тоді важко протистояти якійсь іншій неправді чи просто неправді. Тут вже гординя. Так, це гординя. Тобто це є той найганебніший, напевно, найганебніша, скажімо, болячка, з якою людина мала би боротися. Перша заповідь. Знову до неї вертаємося. Так, звичайно. Всі заповіді, вони дуже тісно між собою переплітаються, пов'язані. Тому що якщо ми десь свідомо допускаємо нерозважливість, слабкість, якісь одні з заповідей, то це, ну, звичайно, відкриває дорогу до гріха, які належать до інших заповідей. Тому кожна заповідь, вона є важлива, і кожну заповідь ми маємо якби окремо переживати, вдосконалюючися в тому, до чого вона нас спонукає. До любові, до правди, до чесності і так далі. Якщо підвести підсумок коротенько про сьогоднішню заповідь, про яку ми говорили, не свідчи неправдиво проти ближнього твого, то, як завжди, все виявляється набагато глибше і ширше. Звичайно, так. Ну, підсумовуючи, то, напевно, кожен мав би стати якось вправді перед собою, перед Богом, і, можливо, навіть зробити постанову, що буде боротися про те, щоб жити вправді в цьому світлі, яким є Господь. І не допускати можливості навіть найменшої якоїсь брехні в своєму житті, бо вона завжди відкриває двері серця перед більшою брехнею. От. А якщо людина потрапляє в цей стан брехні, то тоді дуже важко позбиратися духовно. Ні? Тобто тоді людині важко стати у світлі, бо тоді це болить. Ні? Тому, підсумовуючи, хотілося б тільки просити всіх і кожного, щоб намагалися переживати життя вправді завжди. Навіть найменша брехня, вона не варта того, щоб ми якось опоганювали своє життя. Дякую.